На Закарпатті викрили цілу групу високих чиновників-корупціонерів. Затримали міського голову ЧОПа, одного з депутатів і начальника відділу міськради. За даними Нацполіції, чиновники вимагали від підприємця 4 тисячі доларів за дозвіл для встановлення МАФів. Відео затримання посадовців виклала у мережу місцева активістка Лариса Приходько. Проти хабарників відкрили справу, їм загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна.